Сьогодні ми розглядуємо другий практичний аспект використання Adobe Express. Ми будемо розробляти там веб-сторінки а-ля, як ото кажуть, landing page, односторінковий дуже довгий сайт, який буде містити результати наших лабораторних, ті проєкти, які ми будемо робити, ми можемо у хмарному сервісі зберігати в якості веб-сторінки. За останній рік дуже суттєво змінилось наповнення і інструментарію, і функціоналу сервісу Adobe Express. Тому якщо раніше, натискаючи на кнопку створення нового документа, ми мали змогу бачити тут три елемента – праця з зображеннями, з веб-сторінками та з відео. Зараз ви бачите, що якщо ми бажаємо створити саме веб-сторінку, ми не розуміємо, куди тут потрібно натискати. Це по-перше. По-друге, у нас є каталогізатор, який ми тут бачимо. По-перше, що це означає для тебе? Це означає, ви можете встановити або улюблений, або на більш поширений тип документів, і на цьому екрані завантаження будуть розташовуватися саме вони. Або ви можете використовувати каталогізатор для потреб соціальних мереж, типи документів та шаблони, для створення відео або обкладинок до цих відео, або анімованих елементів, для праці з фотками, або графічними документами, для праці з різноманітними типами документів взагалі. Тобто і тут ми теж мали змогу подивитись, ну тут все ж таки не в такої кількості, як тут. Але є ще підкаталогізатор. У типі документів ви можете побачити, що документи для бізнесу містять шаблончики приємні, шаблони резюме, шаблони для створення листів, обкладинки та таке інше. Ну, багато чого тут у нас з вами є для освіти. Плани уроків, розкладів, схеми тощо для персонального використання. Тут теж дуже багато всього цікавого в нас існує. Як би це дивно не було, інтернет розробляли, щоб заробляти гроші. Тобто в маркетингових документах у нас з'являються мережні сервіси створення блогів та веб-сайтів. Ну, окрім брендингу, в якому ви можете побачити, що можна логотип розробити для ваших інтернет-ресурсів, бізнес-картки, заголівки для листів, сам дизайн для листів, медіакіти так звані, медійні документи, роздавальний матеріал або промо, тобто флаєри, постери, брошури, листи запрошення, ресторанне меню, програми якихось заходів, сертифікати і таке інше. А також для рекламних потреб блоки рекламні, банери і таке інше, презентації в різному вигляді, і блок і веб-сайт, що містить дизайн заголів'я, розробка для електронного магазину, наприклад, банерів. Та нас цікавить, що тут є таки, ось тут, кнопка створення веб-сторінок. Сьогодні ми з вами поговоримо про веб-сторінки, поговоримо про те, як ми будемо оформлювати звіт з хмарних технологій.
Отже, у нас з вами є блок заголів'я і підзаголів'я, що наприклад, ось таким чином ми оформили. Сучасний дизайн сайтів складається з блоків або горизонтальних, або вертикальних, або ці блоки можуть поєднуватись в дизайні сайту. Ну, ви веб-технології вивчали, ви краще за мене це знаєте. Мабуть, деякі з вас працюють. Отже, рухаючи донизу, ви побачите, що ми можемо додавати різні типи блоків. Ну, до них ми зараз повернемось. Але ми, окрім того, що ми можемо додавати різні типи блоків, ми можемо кастомізувати самі блоки. Тобто налаштовувати. В якості налаштування ми можемо використовувати для заднього плану нашого заголів'я зображення невеличкий банірок, шорт-ковер, або розділений екран, split layout. Ну, давайте встановимо туди щось, що стосувати зображення на задній план, я маю на увазі, що буде освітньої діяльності стосуватись. У нас існує бібліотека, у нас існує бібліотека матеріалів. Давайте спробуємо подивитись повний перелік. Давайте спробуємо знайти. Так, чомусь в мене пошук сьогодні не дуже працює. Є каталогізатор, є система пошуку. Ну, давайте спробуємо користуватись все ж таки каталогізатором. Так, щось пішло не так. Ладно. Чомусь в мене сьогодні не працює система, тому я оберу перше зображення, яке там було. Взагалі-то частіше за все, все ж таки пошук працював. І ви зможете знайти у переліку у бібліотеки стокових зображень щось, що стосується або самого курсу хмарних технологій, або освіти. Ну, тобто, якщо ми розробляємо звіт з освітньої діяльності, мабуть, і на фон теж відповідне зображення ми маємо застосувати. Якщо ми якесь зображень помилково додали, ми можемо так само цей елемент прибрати. Так. Чомусь не працює. В мене, як ви бачите, на жаль, система пошука. А далі. З налаштованим елементом ми можемо перемістити точку фокусу. Якщо зображення занадто велике, ну або більше, ніж розмір екрана, ми можемо змінити точку фокусу. Тискаємо кнопку «Зберегти». Ми можемо змінити кнопкою «Replace» саме зображення, видалити це зображення, або змінити з звичайного фонового зображення на ось ці два елемента, які ми вже з вами проговорили. Якщо потрібно додати наступний блок, просто мишкою прокручуємо мишку і обираємо, нехай це буде текстовий блок. В текстовому блокі ми з вами будемо додавати назви лабораторних. У нас далі є блок, що буде містити, наприклад,
Ось таким чином відформатовано єдиний надпис, що буде казати, що далі ми з вами будемо надавати скріни з наших лабораторних. Отже, як форматується текстовий блок, ви побачили. Форматування абзацу, великі, маленькі заголів'я та переліки марковані або нумеровані. І трошки тут інколи є можливість попрацювати з шрифтами, якщо вони це підтримують. Натискаючи на плюс, давайте зробимо наступну річ. Наприклад, спліт, поділений навпіл екран. Ось тут ми можемо додати або власне зображення, або з непрацюючого, на жаль, бібліотеки сьогодні. Давайте завантажимо з власного комп'ютера. У нас з вами є зображення з прошлої нашої лабораторної. Залишилася ось така річ. Я точку фокусування трошки зміню. Ось таким чином, да? Праворуч ми розташуємо текстові блоки. Що це у нас таке? Це у нас лабораторна робота номер один. Що ми там виконували? Тобто там було декілька задач, які ми з вами виконували. Ми редагували растрове зображення, створювали світлину і автоматизованими методами видаляли тло, наприклад, да? Штучного інтелекту для обробки зображень. Ось таким чином ми з вами можемо оформити нашу веб-сторінку, а саме це у нас ми робимо звіт з предмету хмарної технології. Рухаємось далі. Ось тут є єдиний керуючий елемент, тобто ми можемо змінювати розташування цих блоків. Що у нас є, окрім текстових блоків? Окрім текстових блоків, ви можете створити кнопку. Що це може у нас бути? Навчальне відео. Ну, а тут посилання на наш YouTube канал, наприклад, да? Або на наш сайт університету. Додали, обрали розташування, натиснули кнопку створення. Розташування ми з вами можемо редагувати. Бачите, це розташування кнопки мається на увазі. Праворуч, ліворуч або за центром. І видаляти це все, що ми можемо робити з кнопкою. При натисканні на кнопку відвідувачі цієї сторінки будуть переноситись на певну, на наш сайт університету. Що у нас ще існує? У нас існує можливість додати фото. Давайте ми його ще раз додамо, але розмір його буде значно меншим, ніж ось тут. І є можливість наше маленьке фото, і є можливість додавати, крім GIF-анімації, є відео. То у нас з вами є на Ютубі, наприклад, навчальне відео,
як це робити, розробляти. Ми додаємо це навчальне відео ось сюди. Я думаю, що зрозуміло. Тобто ми додаємо і результат роботи, ми можемо додавати і посилання на роботу, і ми можемо додавати саме відео, за яким ми, яким ми керувалися під час створення нашого проєкту. Зробили? Зробили. Передивилися всі елементи, які можливо до сплітера додавати, і рухаємось далі. У нас існує можливість створювати фотогалерії. Ну, на жаль, тут так, подвійне клацання, це було трошки зайве. Давайте додамо декілька цікавостей, приберемо щось, що будемо вважати зайвим. Так, ну давайте все ж таки щось. Ось таким чином. І ви бачите, що існує можливість якого обрати якесь фото і зробити його більше. Тут усі в мене два елемента. Є. І ми можемо змінювати розташування. Ми можемо змінювати розташування наших світлин. Ось таким чином. Так, розробили, подивилися, як це виглядає, для чого цей блок ми можемо застосувати. Зберегли. Так, ось рух. Так, ще раз. Запитання? У нас, окрім фотогріда, існує ще глідшоу. Глідшоу можна використовувати для створення манги, коміксів. Бачите, забув слово комікс. Або дійсно можна використовувати як презентація. Тобто у нас існує зображення. Так, щось є. Це зображення. Так, давайте два зображення зробимо, додамо. І у цих зображеннях є можливість додавати блоки на самих зображеннях. Це у нас наприклад створення персонажа. І тут можна теж додати невеличкий ось такий персонаж. От така картка. Інше зображення, я просто прокручую, бачите, вже було додано спецефект. Додаємо наступне. Додали підписи. Можна якісь анімовані елементи спробувати знайти, можна вставити його з іншого сайту та таке інше. Ось, тобто вони ось таким чином додаються. І у нас залишилось що? А, ну, майже нічого, ми все передивилися. Тобто здебільшого всі елементи, які у нас були тут, ми з вами встигли додати.
Про що я вам забув розказати? Я вам забув розказати, що під час налаштування вашого профіля в сервісі Adobe фото вашого профіля буде використовувати в якості авторського знака вашого, який буде додаватись наприкінці всіх документів, які ви створюєте в сервісах хмарних Adobe. А тому наприкінці презентації частіше за умовченням буде міститись саме цей сервіс. Ну, отже, під час розробки лабораторних ви поступово будете наповнювати цю веб-сторінку, нашу з вами презентацію, в яку будете додавати вже зроблені роботи, підписувати, що це таке, скріни цих робот, частіше за все. А далі ви можете поширити та надати викладачеві через електронну пошту посилання на звіт. Натискаємо на кнопку «Share», натискаємо «Публікація в мережі». І тут під час публікації ось ми встановлюємо авторський знак. Назва документа. Назва нашого з вами документа. Я забув ось тут перейменувати. Так. Давайте все ж таки щось. Зробимо більш коректну якусь назву, все ж таки. Бо якось то, що там було, не вражало, м'яко кажучи. Так, і у нас з вами ось тут авторські знаки. Чому вони взагалі тут з'явилися? Тому що я використовував зображення з бібліотеки. Кожне зображення з бібліотеки має свої авторські дані. Тобто художник, якщо це якийсь малюнок, або фотограф, якщо це якась фотографія, або студія дизайну, якщо це інший проєкт. І про усі зображення, які ми з вами тут розробляли, буде йтись ось тут. Ну і ще, як автор, буде додана інформація про вас, якщо ви активуєте цей елемент. Натискаємо створення CreateLink, і ми з вами отримаємо посилання, яке потрібно надати вашому викладачу, або якщо ви розробляєте якусь рекламну продукцію до соцмереж, ви можете їх опублікувати автоматично. Ось тут є усі ці речі. Я, оскільки зробив це посилання до чату, вам надаю, щоб ви мали змогу подивитись, як це виглядає для звичайного користувача. Ще що ми можемо? Ми можемо наш документ, веб-сторінку в інший проєкт веб втілити, як ви на ваші власні сайти додавали з YouTube відео, таким самим чином, за допомогою технології Embed втілення, да? А ми теж це можемо робити. Ну і в Fusion 360 ви теж бачили таку річ. Ми можемо дивитись попередній перегляд нашого проєкту для того, щоб дізнатись, як працюють переходи, як виглядати на інших пристроях повинно все це, чомусь воно в мене не спрацювало. Не? Давайте ще раз спробуємо. Сьогодні, мабуть, не мій день, чомусь сервіси не працюють так, як треба. Ну, нічого. Єдине, що я вам нагадую, якщо ви будете додавати інші роботи до нашого проєкту, наш проєкт потрібно буде оновлювати. Да? Нехай у нас тут буде якийсь приємний з YouTube ролики навчальні, да?
Ми додали ще один ролик. При натисканні на кнопку Share у нас з вами ось тут з'явився нагадування. Нагадування каже, що у нас з вами документ в хмарі не буде оновлюватись для користувачів. Тобто ви можете наповнити ще 10 якихось блоків, оформити ці блоки, але ваші користувачі не будуть бачити, якщо ви не оновите сам документ. Отже, після внесення змін до документу, ви повинні натиснути кнопку Publish Change, опублікувати зміни. Знов буде процес перегенерації у хмарі. Посилання не зміниться, але для ваших користувачів вже будуть бачні зміни, які ви вносили. Отже, після кожного редагування вам потрібно буде заходити до кнопки Share та натискати кнопку оновлення змін для того, щоб всі інші теж мали змогу побачити ці зміни. Де ми зможемо побачити наші проєкти, які ми розробляємо в хмарному сервісі? В хмарному сервісі ми з вами можемо побачити наші проєкти, бо у власному розділі, ну, до нього тут ще докопатись потрібно, Justuf – це ваші проєкти. Отже, останній проєкт, який ми тут робили, за датами. Ось тут ви побачите, коли останнього разу ви звертались до ваших проєктів, з якими ви працювали. Хмарні технології. І тут з проєктами ви вже можете працювати, перейменовувати, переміщувати, видаляти, редагувати, робити дублікати і таке інше. Отже, це те, з чим нам прийдеться працювати, створюючи звіт з нашого програмного продукту і, відповідно, нашого курсу.